Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 9:30 біля старої нафтобази на автошляху М-19 на території Горішньо-Вигнанської сільської ради Чортківського району відбудеться акція протесту «Ні розпродажу України», розповів новинам голова цієї сільської ради Борис Гевко. За його словами, учасники акції вимагатимуть відкликати обидва законопроєкти номер 2178 та 2178 пункт 10, оскільки, на думку протестувальників, ці законопроєкти спрямовані на знищення малого та середнього фермера. Організовує акцію громадська спілка «Всеукраїнська аграрна рада». Історичне наукове дослідження «Нариси історії Береза Картузького концтабору» у Тернополі репрезентували автори Олександр Ільїн та Петро Мазур. Це видання, яке вони створювали 3 роки. Більше у сюжеті. 15-та година, ми знаходимося у читальному залі Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. У ці хвилини тут розпочинається репрезентація книжки «Нариси історії Береза Картузького концтабору». У цьому виданні описані події у концтаборі, які відбувалися з липня 1934 року до вересня 1939-го. Автори книжки почали репрезентацію з показу документального фільму про Береза Картузький концтабір, щоб показати тернополянам, як він виглядав, та розповіді колишніх в'язнів. Коло 10 000 в'язнів проходять крізь ці ворота. Блок в'язнів Берези Картузької був побудований при кінці 19 століття, коли царська Росія окупувала ці землі. Цей будинок служив казарною для війська. Цей фільм створив та передав авторам книжки режисер Юрій Луговий, який у Канаді записав спогади в'язнів та їх рідних. Це один із авторів книжки Петро Мазур. На ній зображено і на першій сторінці, і на задній сторінці, оскільки фотографій табору не було, малюнки стебельського в'язня, який намалював. А через весь фронтон книжки проходить фотографія сучасного виду цього приміщення, де розміщувався табір. До нас почали звертатися діти, навіть бувших в'язнів, які за радянської влади не могли це відкрити, бо це ж були вороги народу автоматично. І наш співавтор Олександр Ільїн в Білорусі підказав ідею, що крім українців, там були і білоруси, і поляки, і євреї, і чехи. І ми вирішили десь років 3 тому зібрати матеріал і написати книжку про історію всього табору. Співавтор книжки Олександр Ільїн каже, щоб написати її, дослідив 300 архівних матеріалів. Майже усі вони з Державного архіву Брестської області. Також вивчив понад 200 газетних заміток та опрацював майже 100 ілюстрацій. Олександр Ільїн розповідає про маловідомі факти з історії концтабору, про які він з Петром Мазуром написав у виданні. В концтаборі, починаючи з 26 квітня 1939 року, сиділи карпатські сечовики. Польські влади зробили все, що про їх, що вони там утримувалися, весь світ не знав. І спеціально я проглядував газети того часу, в жодних газетах не було згадувань, що там в концтаборі були карпатські сечовики. Тобто ця операція для польських влад пройшла успішно, тому що світ так і не знався, що там вони сиділи. Це тернополянка Лідія Яворська. Каже, прийшла на репрезентацію, бо у цій книжці йдеться про її батька, в'язня концтабору Петра Кравченюка. Жінка розповідає, що її батько перебував у Березі Картузькій протягом 1934-35 років. Вона розповіла авторам книжки все, що знала про батька, щоб вони доповнили інформацію про нього, яку знайшли в архівах, та написали у книжці. Його арештувала польська поліція, будучи студентом 6-го курсу гуманітарного факультету Львівського університету Яна Казимира. Нібито за причетність до ОУН, хоча цей період в біографії мого тата я абсолютно ще не вивчила і не знаю, чи то дійсно тато був таким діячем ОУН, як тут написано, що він готував замахи. Фотографія мого тата Петра Кравченюка, в'язня, так виглядали в'язні, виснажений приїхав, він з концтабору просто як кістяк, осліп, дістав курячу сліпоту, від недоїдання, від виснаження. Ото на цій фотографії татові 32 роки.
Учасниця репрезентації Дарія Чубата розповідає, чому прийшла послухати про цю книжку. Люди підняли настільки багато матеріалу і такого, якого ми б не могли досягнути, бо тому що архіви однієї установи закриті для нас. Нас тільки запрошували тоді, коли ми мали можливість людям сказати правду. За словами Петра Мазура, книжка вийшла наприкінці жовтня цього року тиражем 150 примірників за кошти авторів. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Береза-Картузький концентраційний табір був створений польською владою у 1934 році в місті Береза-Картузька. Зараз місто Береза на Берестейщині. Тепер це територія Західної Білорусі. Там утримували супротивників влади. Петро Мазур – кандидат медичних наук, доктор філософії у галузі медицини, автор 217 наукових робіт з медицини, освіти і історії. Олександр Ільїн – доцент Поліського університету у Білорусі, історик-краєзнавець, автор 230 історичних наукових праць. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополі в день ясно, без опадів. Вітер західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря від 10 до 12 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.